Я сьогодні розповім про сім способів, як маніпулятор змушує вас зробити те, чого він хоче. Тобто, перший із них – це запізнення. Тобто, такі люди систематично запізнюються. Спочатку 15 хвилин, потім 20 і так далі. Це не має значення, в якій формі. Тобто, це особистісні стосунки чи ділові. Яка ціль цього? Це змусити вас про нього якби думати, да? Якщо ми говоримо про особистісне спілкування. Тобто, чим більше думаємо, тим більше емоцій ми туди закладаємо. Далі це... Те, що неусвідомлена така відбувається декласифікація, тому що завжди чекають ті, хто нижче. Цей прийом використовується не лише в стосунках, так як я вже говорила, але й в діловій сфері. Тобто завжди буде очікувати той, хто на ранг нижче, таким чином понижаючи нашу цінність. Очікування – це завжди підготовка психіки до більш таких важких форм маніпуляцій. Тобто це основна, чому використовують вони от саме запізнення. Наступне – це у нас недоступність. Тобто якщо людина нам пообіцяла щось зробити, да, бо в нас щось зробити, тобто вона може обіцяти, вона може навіть взяти якийсь проект на розробку, на те, що от я буду з цим попрацювати, так, окей, але через деякий час вона повністю зникає. Те ж саме відбувається і в особистісному спілкуванні. Тобто чоловіки, які теж нібито були, нібито з нами взаємодіяли, потім знову ж таки зникають. Пояснюючи це тим, що дуже зайнятий, дуже багато роботи, недоступний, погано себе почуваю, і дуже багато може бути різних причин. В результаті, наприклад, ви робите більше, так? Тобто, якщо це був якась проєктна робота, і у вас залишились ці роботи, ви змушені самостійно цим займатися зараз, тобто на вас переклали відповідальність. І, звісно, якщо це, наприклад, якісь побутові питання в домі, знову ж таки, ви самостійно з цим справляєтеся, хоча перед цим вам обіцяли допомогти. Наступне – це симуляція. Тобто такі люди зазвичай використовують своє погане самопочуття. Я хворий, я не можу, у мене сімейні обставини, у мене ще там щось. Тобто це, знову ж таки, дуже багато різних причин, які говорять про те, що людина перекладає на вас повністю відповідальність за все і з себе її знімає. Причому, знову ж таки, це може супроводжуватися різними неправдами. І на цьому якби людина і виїжджає. Далі є такий в них інструмент, як морквинка. Тобто про що ми говоримо? Це ми говоримо про те, що коли це підлаштування під вашу мотивацію. Якщо ви мрієте, наприклад, про дітей, якщо ви мрієте про заміжжя, про нове якесь крісло в свій кабінет, про новий комп'ютер в свій кабінет, чи про кар'єрне зростання, тобто такі люди будуть створювати видимість того, що він старається для вас. І завдяки оцій морквинці жертва завжди буде чекати, жертва завжди буде терпіти, бо тому що вони пообіцяли, тому що він от сказав, він віддячить і так далі. Тобто це безкінечний процес, де вас просто словами годують, але по факту ви нічого не дочекаєтеся. Далі, коли ви... Уже морально виснажуєтеся, да? не має значення, про які ми стосунки говоримо, жертва, так би мовити, вже в стані такому вигорання, завмирання, в неї вже немає ресурсу нічого давати, в цей момент маніпулятор включає обов'язково третє обличчя, або таку тріангуляцію. Що це означає? Це для того робиться, щоб ви почали боротися за його увагу, боротися за своє місце, боротися за свою посаду. Тобто це проходять там певні аналогії. От в Оксани там краще, наприклад, освіта, да, в неї більше компетенцій. І що робить в цей момент якби підлеглий, да, або колега? Він думає, значить, мені потрібно щось підучити, якось підпрацювати, щось, щоб я не могла втратити своє місце, щоб на мою посаду не взяли оту Оксану, в якої там більше компетенцій. Тобто, можливо, ту Оксану ніхто б нікуди й не брав, і компетенції, можливо, в неї ніякі, але цим самим, наприклад, керівництво, да, стимулює тебе трішечки рухатися. Але не обов'язково, що це врешті-решт буде за якусь винагороду. Да? Тобто, зарплата в тебе залишиться та сама, але рівень твоїх обов'язків підросте.
Ну, те саме в нас і в стосунках із чоловіками. Там в когось от бачиш більші довші ноги, більші груди, ну тому вже не суттєво. Тобто там теж обов'язково в нас включається третє лице для того, щоб ми починали оце воювати. Да? Тобто найкращий вплив це яка створити конкуренцію. І далі перенесення відповідальності. Тобто я завжди ні в чому не винувати, да, ти сама цього хотіла, там ти істеричка, тобі потрібно до психолога. Тобто всі такі фрази це для того, щоб понизити ваше своє самосприйняття, свою власну адекватність і самооцінку для того, щоб ви або ж працювали над собою, були більш працездатною, більш ефективною. Ну або ж при тому, якщо ви вже не можете ніякого ресурсу дати, вас просто таку якби відпускають на утилізацію. На жаль. Тобто вам потрібно завжди орієнтуватися на три таких ключових моменти. Коли ви в спілкуванні з людиною, в будь-яких стосунках відчуваєте таких невизначеність, нелогічність і невідомість, вважайте, що в стосунках це сигнал, що це маніпуляція. Тобто, для чого це робиться? Це для того, щоб активувати ваші страхи, ваші сумніви і внушити вам почуття провини. Всі ці ознаки, що якщо ви це все відчуваєте, це ознаки про те, що маніпулятору вдалося продавити ваші особистісні кордони. Тому потрібно слухатися себе, відчувати взагалі, от що підказує твоє серце, твоя інтуїція, і розуміти, що в будь-яких стосунках із такою людиною ну, неможливо проіснувати довго, тому що це вже якби і психосоматика починається вмикатися, тому що ти постійно в стресі. Емоційно ти теж в цих стосунках повністю вигораєш. Тобто, якщо це колеги, ми вчимося їх ставити на місце, починаємо дбати про свої особистісні кордони. Якщо це керівництво, ми домовляємося, да, ведемо переговори про те, що якщо ви хочете, щоб я працювала більше, обов'язків більше, давайте ви будете мені зарплатню підвищувати, якщо це можливо. Якщо це неможливо, а вас далі продовжують продавлювати, тому в такому випадку краще ну, звільнятися і шукати роботу, яка буде приносити вам радість, тому що, як правило, за таких обставин працювати довго людина не може ні психологічно, ні згодом фізично.